розмовляємо різними мовами між секторами, так точно. Ми часто маємо певні завищені очікування і очікуємо, що ось ті люди, які об'єднались, вони об'єднались тільки для того, щоб робити щось добре. Або ті люди, які працюють в органах державної влади, вони несуть тільки якісь добрі такі інтенції. Або люди, які в бізнесі, там ще щось. Тут треба домовлятися про правила. Домовлятись про, була у нас дискусія стосовно того, що хтось може відповідати, хтось тільки створився, не може. Треба дороговказ, треба мати рамки і треба розуміння, що так, такий стандарт, це є прозоро, є відкрито, і в цьому випадку можна говорити про певний рівень довіри і певний рівень відповідальності. Якщо цього мінімального набору немає, тоді виникають питання, про які говорила колега, от як маркетолог.